Після богослужіння в церкві святого апостола Петра в Тернополі ансамбль «Ходаки» на подвір'ї храму виконує патріотичні пісні. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні! Послухати дітей прийшов житель Сєвєродонецька Володимир Богуш. Прийшов в церкву за початку, тут в концерті. Враження непогані, дуже надіюся, що воно дійсно дійде до деяких людей і ми все ж таки переможемо. Учасники колективу встановили дві скриньки. У них збирають гроші для українських бійців. Те, що діти приймають участь у зборі для коштів для ЗСУ, це дуже важливо для нашої країни. Я дуже тішуся тим, що є такі діти, які беруть за душу. Слухаєш вірші, плачеш, слухаєш пісні, теж плачеш і радієш, що в нас така нація. Концерт тривав півгодини. Останньою заспівали народну пісню «Їхав козак містом». Нас ніколи з цього коня не зняти, як наших захисників України. Готували програму більше 2 місяців, розповіла учасниця ансамблю Діана Рогач. Програму готували наші батьки. Репетирували ми в церкві Івана Богослова. Наша мета – зібрати якомога більше грошей для наших хлопців. Збирати гроші для військових запропонували батьки учасників ансамблю, розповів керівник колективу Михайло Полюга. На півгодини ми зробили таку програму, і зараз ми їздимо по духовних місцях, різних мистецьких, культурних місцях, крім цього, де є можливість, там ми беремо участь. Для того, щоб ми зібрали кошти, ці кошти ми потім будемо закуплювати на них ті бронежилети, там ще якісь інші речі, і будемо передавати нашим героям. Ці дітки пісні, гей соколи, вони більшості вже популяризації надали, ой, Луза Червона Калина, але є такі пісні, що я їх ще вичерпував бабусів, яким вже 100 років. Понад 100 років цим пісням, це ж були теж війни до того, так? І вони десь теж складали, і вони мені ці пісні передали, і я зараз передаю нашому колективу на всю Україну. Також колектив «Ходаки» виступив в одному із торгово-розважальних центрів міста. За словами Михайла Полюги, їм вдалося зібрати більше 16 тисяч гривень. Це четвертий їхній виступ від початку серпня, під час якого збирають гроші для бійців. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.